Цікаві факти про каву. Вважається, що історія кави бере свій початок від 800-х років нашої ери. І відкрили її у 9 столітті пастухи, що пасли кіз. Незважаючи на те, що каву називають зерном, насправді це фрукт. Її зерно росте на кущі і знаходиться всередині ягоди, відомої як кавова вишня. Це може вас здивувати, але сумнозвісний композитор Бетховен дуже любив каву. Судячи з усього, він був просто схиблений на ній, використовуючи рівно 60 зерен на чашку і витрачав час на перерахунок кожного зернятка. Широко відомо, що Бразилія є одним з найбільших виробників кави, але чи знаєте ви, що на неї припадає близько третини всієї кави у світі? Бразилія є виробником кави номер 1, друге і третє місце посідають В'єтнам і Колумбія. Якщо у Бразилії найбільше кави вирощують, то у Фінляндії найбільше кави п'ють. В середньому фіни випивають по 12 кг на людину на рік, що становить вражаючі 1680 чашок в середньому за рік. До того, як було виявлено, що кава є смачним напоєм, фактично вона була їжею. Східноафриканські племена подрібнювали ягоди і змішували їх із тваринним жиром, щоб вживати в їжу. Кава – найпопулярніший напій у світі, принаймні так стверджують у Англійській кавовій асоціації. Але все ж таки в Китаї та Індії, які на сьогоднішній день вважаються найбільш густонаселеними країнами світу, віддають перевагу чаю. Для пиття використовуються два види кавових зерен – робуста і арабіка. Арабіка має нижчу кислотність і м'якший смак, тоді як робуста більш кисла і гірка. Копі Люак – це найдорожча кава у світі. Ця кава обсмажується після того, як її з'їдає, перетравлює і викидає пальмова цивета. Кажуть, що тварини їдять лише найкращу, найсолодшу та найсвіжішу кавову вишню. І коли ягоди потрапляють в організм тварини, вони природним чином ферментуються, що надає каві особливий смак. Каву не завжди так любили, як у наш час. У 18 столітті уряди намагалися заборонити цей напій, оскільки вважалося, що він стимулює радикальне мислення. Найбільша чашка кави усіх часів мала об'єм 26939,22 літра. На приготування напою, звареного в Мексиці 10 грудня 2022 року, пішло 300 кг кави, і в даний час він є рекордсменом Книги рекордів Гіннеса. Кава багата на антиоксиданти, які захищають наші клітини від токсинів, хімікатів і запалення. Перші кав'ярні з'явилися на Близькому Сході. У таких закладах можна було не лише випити філіжанку кави, а й послухати музику чи зіграти у шахи.